Після огляду чергового дерева працівники Державної екологічної інспекції та Департаменту житлово-комунального господарства фіксують в акті його місцезнаходження. Таке дерево є небезпечним, розповідає співробітниця Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Наталія Барчук. Коренева система слабка, вона вже не жива, і воно при ураганах, при вітрах, воно може і так впасти. Сухе дерево буває, дерево розколоте дерево буває теж, а вони не завжди аварійні, але багато з них аварійні. Також дерева бувають пусті внутрі, це видно по дуплу. Такі дерева теж видаляються, бо, на жаль, навіть якщо вони зелені, вони аварійні і вони можуть впасти. Барчук каже, обстежують дерева двічі на тиждень. Часто виїжджають на прохання місцевих за попередньо залишеними заявами. Мешканці міста можуть подати заяви до Департаменту житлово-комунального господарства або на контакт-центр Миколаївської міської ради, якщо їх хвилює якесь дерево, там його треба там спиляти, воно сухе або там аварійне. Департамент житлово-комунального господарства виписує ордер на видалення цього дерева, і дерево вже видаляється у процесі черги, яка там відкладається у миколаївських парках. Говорить, також фіксують дерева, які гілками зачіпляють електричні дроти. Ці дерева зазвичай оглядають там обленерго, допустимо, або Миколаївелектротранс, якщо це їхні дроти. І вони мають право їх підрізати. Барчук каже, повністю спилювати дерева не потрібно, якщо вони не є аварійними. Місцевий житель Валерій говорить, хотів, аби питання зі знесенням аварійних дерев в місті вирішувалося б швидше. Комунальні служби мало приділяють уваги деревам. Це на машину, якщо впало, то ніхто ж не відшкодує. Стараються не ставити машини під такими деревами. Марина ж каже, задоволена тим, як вирішують проблему. Сама, на щастя, не стикалася з проблемами аварійних дерев, але бачу, що служби працюють, обрізають оці аварійні дерева, прибирають моментально. Під час обстеження 10 вересня працівники Державної екологічної інспекції зафіксували в місті 23 аварійні дерева, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка Наталія Барчук. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.